Компанія Еріксон повідомила про скорочення прибутків у другому кварталі цього року. Чистий дохід провідного в світі виробника обладнання для мобільних мереж знизився на 64% і становив близько 160 мільйонів доларів. Це значно гірше очікування аналітиків, внаслідок чого акції компанії впали до мінімуму за останні три з половиною роки. Однією з причин експерти називають боргову кризу в Європі. Через її тиск на глобальне економічне зростання і витрати споживачів. Телефонні оператори змушені скорочувати інвестиції у мережу зв'язку. Однак, у порівнянні з минулим роком, продажі продукції Еріксон зросли на 0,9%.